Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вас познайомлю з дуже чудовою літерою. У мене на дворі уже вечір. Ось поглядаю я і бачу зірку. Знаєте, літера З, ось вона, яка розпочинає дуже багато слів. Можливо, і ви знаєте слова, які починаються на звук З. Ану, подумайте. І напишіть мені у коментарі під цим відео. Але хочу сьогодні вас познайомити. Ой, добрий день! Я тільки-но про тебе хотіла розповісти. Є пташка, знаєте, як вона називається? Називається вона зозуля. Так, називається вона зозуля. Зозуле, а що в тебе за такий чудовий музичний інструмент? Як називається? Так, як ти? Також зозуля? А заграй нам. Дітки, це багатозначне слово. Давайте послухаємо, як зозуля грає на зозулі. От дивина. Заварничок, тому що вже вечір, і я поп'ю чаю із трави, яка називається звіробій, лікарська рослинка. Також у мене є дуже смачна українська старовинна страва, яка називається затірка. Я трішки поріжу сюди запришки. Попросіть батьків, щоб вони також приготували. І буду смакувати смачну українську затірку. До нових зустрічей! Зустрінемося у наступному відео. До побачення! Дуже добрий чай. Ой, повечерюю і йду спати. До побачення! Знайомтеся з українською мовою. Переходьте за посиланням в описі під відео. Отримайте професійну допомогу. Замовте безкоштовну консультацію, заповнивши форму на нашому сайті.